Віддай сюди, це моя шуба. Чому? Чому це вона твоя? Тому що, ну, давай тільки поглянь. Іди сюди. Подивися, як. О, Господи, як вона прекрасно на мене сіла. Я темненька, темненьким завжди все личить. Серйозно? Ну, давай це зараз і продемонструємо, наскільки вона личить мені. Гарній, старшій, симпатичній жінці. Вона ж на тобі навіть не застібнеться, Яна. Все застібнеться, все травмується. Дівчата, ця шуба не для вас. Як це? Її ми подаруємо нашим глядачам, але потрібно виконати декілька умов. Ви маєте зняти коротке відео до однієї хвилини, в якому обґрунтуєте, чому саме вам має дістатися ця шуба. Головною умовою є, аби в відео звучали слова «шуба» та «М-студіо». Взяти участь можуть всі охочі. Відео публікуєте на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook, а також надсилаєте нам у приватні повідомлення «Ранок з М-студіо». Перемогу здобуває той, хто отримує найбільшу кількість лайків. А переможця ми оголосимо 28 грудня. Відповідно, буде непоганий подарунок на Новий рік. Ну, а поки нехай побуде у надійних руках чи на надійних плечах.